Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Ми знову говоримо про зцілення ран війни. Діти, молодь, найвразливіша категорія в час випробувань. І ми знаємо, наскільки українські діти, українська молодь зараз отримує незрівнянно важкий досвід, на який, можливо, ніхто із них не розраховував. І батьки їхні не розраховували, але наші діти дуже швидко зростають, дуже швидко вчаться. І цей духовний досвід, який вони отримують у своїх парафіях, я думаю, допомагає їм пережити всі випробування, які принесла на нашу землю повномасштабна війна. Однією із складових отримання духовного досвіду, оновлення, підтримки свого духовного наповнення є літнє духовно-відпочинкове таборування. І це давня традиція у Українській греко-католицькій церкві. Про вплив літніх духовно-відпочинкових таборів на зростання дітей, на зцілення ран війни говоримо з нашим гостем. У студії сьогодні отець Михайло Крамар. Він голова комісії у справах молоді Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Сердечно вітаю вас у студії, отче. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю. Не вперше ми з вами говоримо про літні відпочинкові табори, як складову роботи вашої комісії, але зараз розуміємо їхню особливу нагальність. В час, коли діти проживають навчальний рік, скажімо, зиму, осінь, в своїх помешканнях, в великих містах, та навіть і в маленьких містах, де чують постійно повітряні тривоги, де ховаються від ракет в підземеллях, у укриттях, де вчаться онлайн, не маючи можливості спілкуватися між собою, обмінюватися якимось досвідом. Тож, оці літні відпочинкові табори, духовні табори із священником, аніматором, наскільки це давня традиція в Українській греко-католицькій церкві? Дякую за запрошення, дякую за можливість поспілкуватися, дякую за запитання. Також вітаю всіх глядачів, які сьогодні з нами єднаються за допомогою медіа. Отже, справді в нашій церкві це є досить давня традиція. Я буду говорити, напевно, більше про нашу єпархію, Київську архієпархію. Отже, якраз нещодавно перед ефіром спілкувався з отцем Віталієм Марценюком, який був 12-річним головою комісії у справах молоді. І якраз я запитувався, кажу, отче, коли розпочалися табори саме у Яремче? І отець розповідав, що у 2007 році вони мали першу школу аніматора у Обухові, підготували аніматорів для табору, і у 2008 році вперше виїхали таким виїзним табором у Яремче. І вже від того часу, в принципі, кожного року ці табори відбувалися. Угу. Наступником отця Віталія був отець Ярослав Лукавенко, який також цей табір проводив, але на час його главування зайшов ковід. І якраз це був 20-й рік, це, можливо, єдиний рік, коли була перерва у таборах. І, в принципі, з 21-го року ми відновили це таборування. І також в часі війни табори, Богу дякувати, відбувалися. Тому скажу, що в нашій Київській архієпархії ця традиція давня. І ще давніша вона є у нашій церкві. В Радянському Союзі, країні тоталітарні, також були табори, і багато хто з людей на пострадянському просторі з ностальгією про них згадує. Але ми знаємо, що ці табори були просякнуті пропагандою. Пропагандою комуністичною, і вони виховували, зрештою, гвинтиків отієї системи комуністичної. Духовно-відпочинкові табори зараз – це трошки інша історія, і я б сказала, це кардинально інша підстава, кардинально інше підґрунтя для зростання молоді. Яка мета цих таборів? Дякую. Отже, на наших таборах ми намагаємося дивитися на особу, на кожну дитину чи на підлітка в такому цілісному погляді, я б сказав, біблійному погляді. Тобто, де кожен із нас має дух, душу і тіло. І, власне, на наших таборах ми намагаємося цю кожну складову задбати. Найпростіше, напевно, це є фізична складова, так? Це є різні ігри, це є свіже повітря, це є походи, це є мальовничі пейзажі, це є смачна їжа, яка після втоми тобі зовсім по-іншому смакує. І це є цей фізичний елемент. І, звичайно, що присутність лікаря мусить бути, оскільки діти б'ють коліна, діти там
можуть задовго побути на сонці, може бути тепловий чи сонячний удар. І реакцію на це мусить бути спеціаліст, який подбає про добре здоров'я дітей. Тому така фізична складова і наших таборів. Угу. Наступна складова – це є духовна складова. Пам'ятаємо собі, що коли Господь дав нам подих, творячи першу людину, Адама, тоді сказано, що стала людина душею живою. І, власне, цей подих дає Божий у кожного із нас, дає нам нагоду говорити про духовну складову кожного з нас і духовне життя. І, власне, це духовне життя – це, напевно, така ізюминка наших таборів, оскільки на кожному таборі є присутній священник. Він може бути одруженим, може бути неодруженим. І він для дітей служить божественну літургію, суто для цих дітей. І ця літургія відрізняється, вона може мати свої паузи, вона може мати свої акценти. Діти в часі літургії можуть говорити свої намірення, десь братися за руки, десь священник зупиниться, щось наголосить, бо ця літургія суто служиться для цих дітей. Також щодня є катехізація, де діти мають нагоду краще пізнати віру, ті, хто є, наприклад, більш уцерковлені, або ті, хто є менш уцерковлені, дізнатися, що таке є віра, так? Де взялася церква, а хто такий Бог. І тому навіть на наших таборах ми дітей поділяємо за певним рівнем знань. Знань своєї церкви, своєї віри. Також важливим елементом є можливість дитини поспілкуватися зі священником. Тут говориться сповідь або духовна розмова. Не завжди дитина може спокійно підійти щось запитатися, але коли поруч з тобою живе священник, який з тобою вранці встає, який з тобою молиться, який з тобою може побігати, пограти в футбол, пожартувати, і ти тоді розумієш, що він до тебе є ближчий, і ти можеш тоді до нього більше підійти і здружитися. Ну і також вже з 22-м роком, цей рік повномасштабного вторгнення, ми почали старатися, щоб на кожній зміні наших таборів у Яремчі був присутній психолог. Християнський психолог, який розділяє християнські цінності як важливі. І також ми намагаємося, щоб цей психолог мав з дітьми групові заняття, щоб діти знайомилися з тим, що психологія – це є щось нормальне. Нормально так дізнаватися про свій стан, про свої емоції, нормально ділитися своїми переживаннями, вміти їх проживати. Mm-hmm. І також на цих групових заняттях ми, немовби, закидаємо також таку вудочку для дітей, щоб хто з них бажав, то міг би особисто звіритися з психологом в якихось своїх особистих потребах. Наприклад, коли ми були на таборі з отцем Олегом Климончуком, який є також психологом нашої єпархії. І був гостем нашої студії, також як психолог. Також був гостем. І ми тоді ділилися з Олегом про те, що після табору навіть деякі діти зверталися по терапію, щоб пропрацювати свої певні переживання. І також отець Олег допоміг нам залучити психологів на ці літні табори. Зрештою, кожна зміна має свого психолога, який служить для дітей. Тому такий комплексний підхід дозволяє нам допомогти дітям відпочити фізично, емоційно, духовно збагатитись. І в комплексі тоді це дає досить добрий результат. А враховуючи те, що ми змінюємо місце нашого проживання, нові люди, як то кажуть, ідеальне середовище, де всі стараються зробити якнайкраще все для дітей, діти якісь різні роблять завдання. Mm-hmm. І це все сприяє тому, що ми переживаємо війну трошки по-іншому, бо на час літнього табору війна не припиняється. Так. В часі таборування є тривоги, але повірте мені, що діти на таборі забувають про війну. От ви сказали вже про наявність психолога в команді тих, хто дітей згуртовує в таборах літніх. І це одна із ознак того, що робота таборів літніх духовно-відпочинкових змінилася. Які ще зміни сталися в роботі цих таборів з початком повномасштабної війни? Психолог – це набуття. А ви, очевидь, від чогось довелося відмовитися? Чи з'явилися якісь незвичні умови? Угу. Отже, звичайно, що викликом кожного літнього табору в часі війни – це є питання безпеки. Мусимо мати укриття, мусимо реагувати на тривогу. Зрештою, батьки довіряють нам своїх дітей в часі війни. І назвати якесь місце сьогодні безпечним, ну, це, напевне, взяти на себе
роль як не Бога, так? Тому що ну, в часі війни кожен закуток нашої України є місцем небезпечним. Але в певній мірі стараємося, наскільки можливо, як люди, максимально підійти до того, щоб убезпечити дітей, наскільки це можливо. Так? Mm-hmm. Бо Господь каже, що ми маємо те все, що залежне від нас, робити. Та і на Божу поміч надіятися. Тому, власне, безпекові норми – це є один із елементів, який також додався в час літнього таборування. Так, приміщення, так, щоб можна було заховатися. Щоб можна було в часі тривоги, зокрема навіть і ракетної небезпеки, зійти туди. І інколи це трапляється навіть вночі. На декількох із наших таборів так аніматори підносять дітей і кажуть, зараз час зійти вниз і перечекати. І ми тоді фотографії робимо, батькам відсилаємо, щоб вони розуміли, що все є добре. Але Богу дякувати десь за ці, ну, це вже третій табір в часі повномасштабного вторгнення. Богу дякувати. Починаючи табори, ми просимо владики благословення. Владика знає, і з його благословенням, з молитвою, ми молимося, моляться наші діти, батьки, і в такій молитві ці табори в нас проходять. Угу. Завершуючи табори, ми дякуємо Богові за нагоду. Які категорії молоді найперше залучаються до таборування? Адже війна теж внесла певні корективи в життя і дітей, і молоді. Йдеться про табори і в нас в Україні. От ви згадали про Яремче. І я також знаю, що ви відправляли християнську молодь до Італії на таборування. Тобто, які категорії найперше? Також хочу, дякую за запитання, хочу зараз також сказати, що ми маємо різного роду табори, і деякі табори можуть мати таке вузьке спрямування. Наприклад, табори для дітей військових. Так, це табори будуть мати свої акценти. Наприклад, табори для, наприклад, соціально незахищених категорій. Так, тоді вже будемо перечислювати, хто входить. Якщо говорити про табори у Яремче, для нас це табори, напевно, такого зрізу суспільства. Тому що на наших таборах найперше є діти, які є прихожанами наших храмів, оскільки священники найперше отримують інформацію про таборування, і щоб наші діти змогли зареєструватися. Відтак інформація про ці табори потрапляє до мережі інтернет, де кожен охочий вірянин нашої церкви, особа, яка довіряє церкві, також те саме бувають і християни інших конфесій, дають нам свою дитину з довірою про те, що ми не зашкодимо, нічого поганого не навчимо. І тому на наших таборах є діти різного досвіду, як і духовного, так і соціального. І тому в певній мірі це такий справді є зріз суспільства того, яке є сьогодні. І варто сказати, що, наприклад, наші табори – це 60-70% цієї верстви соціально незахищених категорій, для яких ми можемо також цими таборами послужити. Якщо говоримо про літній відпочинок дітей у Італії, на який із нашої єпархії поїхало 9 осіб, також з благословення владики Йосифа, отже, це є друга подорож, яка організована Патріаршою комісією у справах молоді, також у співпраці із комісією у справах молоді Італії. І цей табір є певною такою нагородою, тому що взимку наша молодь, це було 20 осіб із нашої єпархії, також і із екзархатів, брали участь у зустрічі ТЗ, яка відбувалася, святкувала Новий рік, і також потім був тиждень часу у Італії. І, власне, ця поїздка, це було свідчення молоді України про війну. Власне, це були діти, які постраждали найбільш явно від війни, які спогадували різні також жахіття, які мусили свідчити на різних ефірах, на різних зустрічах, на різних інтерв'ю, і вони немовби знову це проживали. Тому було багато сліз, було багато суму, багато також і певних нерозумінь контекстів, оскільки війна в Україні, і тільки українці найбільше її розуміють, і, власне, ті, хто їх це найбільше зачепило. І тому десь сторона Італії подала таку ініціативу про те, щоб запросити цих дітей на відпочинок. І цим дітям, які були тоді взимку, знову було запропоновано найперше їм відвідати вже Італію, але вже на відпочинок, щоб відновитися найбільше у всіх цих сферах. Тому серед тих 20 осіб 9 потвердило нагоду знову їхати, оскільки також були певні квоти на кожну єпархію чи екзархат Київської митрополії. Тому 9 осіб з благословення також і молитви отця Андрія Буднарука, який відправляв молодь від Патріаршого собору, поїхали до Італії і зараз там є на цьому відпочинку.
Ви кілька разів наголосили на тому, що батьки мають бути впевнені, що з їхніми дітьми буде все добре, що ми нічого поганого їм не заподіємо. Це означає, що має бути абсолютна довіра до духівників і до аніматорів, які працюють в таборах. Хто вони, ці люди, і чи їх достатньо для таборів, чи вдається їх підготувати щоразу? Дякую. Отже, ми для себе ставимо певну мету і певну квоту осіб, які будуть на наших змінах. Наприклад, в нас табір складається в середньому з 55 осіб. Серед них є духівник, є лікар, є психолог. І також є 9 осіб, які дбають за дітей в часі цього таборування. Один із них є головою табору, який має вже трохи досвіду за своїми плечима і може логіку таборування укласти. Також є семінаристи нашої київської трьохсвятительської духовної семінарії. Зокрема, найчастіше це є наша київська архієпархія. І також залучаємо аніматорів. Це є Київська Салезіанська ораторія, це є випускники нашого курсу активного волонтера-аніматора, скорочено буде КАВА, який ми цього року з Божою поміччю втілили в життя. Також залучаємося підтримкою курсів аніматора інших єпархій, коли нам не вистачає. І насправді буває складність, наприклад, з пошуком лікаря, який би міг поїхати на зміну, з пошуком психолога. Також буває складність. Ці люди зараз потрібні скрізь, абсолютно у всіх сферах нашого життя, тому я розумію їх дефіцит, так би мовити. Це дійсно воно відчутно є. Також для себе ставимо певні бажані вимоги до аніматорів, стараємося, щоб це були повнолітні особи. Але який цікавий момент, в більшості повнолітні особи – це особи, які вже можуть працювати, які вже можуть йти своєю стежкою, більше якоюсь турування своєї дороги, і зазвичай цих людей не є так просто залучити. Тому може бути трудність із залученням аніматорів повнолітніх, але для забезпечення таборування УРМ стараємося найперше, щоб це були повнолітні аніматори, оскільки вони, в принципі, будуть відповідати за дітей. Бо, наприклад, коли говоримо про веселі канікули з Богом при парафіях, тоді можна залучати так з 15 років дітей допомагати, як помічники аніматорів, або як аніматори, бо все ж таки діти в день побудуть, а на вечір всі розійдуться, і почнеться новий день. А в Яремче група заїхала, і група повернеться через 7 днів. Батьки не поруч, батьки далеко. І тому ми, як організатори, маємо зробити все, щоб це були умови безпечні, умови відкриті, умови добрі, щоб дитина скористала з цього відпочинку, бо зрештою для цього це і робимо. Чудово. Чи можна описати, як організована програма перебування в таборах? От, скажімо, візьмемо один день. Як він розпочинається, триває і завершується? Дякую. Також похвалюся. Моментом того, що наші табори, вони такими є унікальними через те, що в нас немає, наприклад, команди, яка поїхала, відпрацювала 3 зміни і все закінчилося. В принципі, кожен табір, який триває 7 або 8 днів, на нього збирається окрема команда, яка творить свою програму. І тоді, наприклад, вона вже вирішує, який акцент вони хочуть дати дітям цього року, що поговорити, чи куди сходити, який фільм чи мультик подивитися, які теми актуальні піднести. І тому стараємося зібрати цікавих людей, щоб вони змогли робити цікаві табори. Тому наші табори, вони відбуваються тільки один раз, та, бо другий табір вже буде інший, і на другий рік буде теж інший. Звичайно, що люди, яким цікаво їхати знову, ми їх запрошуємо. І тоді вони творять, можливо, якусь програму більш зредаговану, але вона все одно буде інша за темою і за напрямками. Mm-hmm. Але табір у нас виглядає такий, що діти вранці мають підйом, дбаємо про здоровий спосіб життя. Це є особиста гігієна руханка, літургія, є сповідь. Після літургії зазвичай є сніданок. І так маємо трьохразове харчування, обід, вечеря, також маємо підвечірок, щоб підкріпитися до вечора. І також ще дивимося по дітях, бо часами бувають діти, які ще хочуть ще щось після вечері, то тоді можемо ще їм щось подати, щоб були діти не голодними. Також важливим елементом дня є катехізація, яка може там тривати від 45 хвилин до години. Також щодня є різнотворчість, яка залежить від талантів наших аніматорів та семінаристів, які є. Наприклад, бувало, що ми залучали людину, яка була старша за віком, але яка веде спів. Тоді в нас з'явився гурток співу, та діти вчилися співати. У нас були мої друзі, які навчаються в консерваторії,
І вони зробили гурток Body Percussion, тобто немовби наше тіло стає перкусією, і різні стуки по різних частинах тіла діти відстукували певні мелодії. Цей гурток також мав свою успішність. Також для себе ще відкрив, що цікаво є брати на табори цікавих людей, які багато чого в житті здобувають або здобули, тому що вони діляться своїми талантами і запалюють людей на те, щоб зростати, щось пізнавати. І також важливий елемент є ще наших таборів. Це таке є нове знайомство з Богом, так, бо навіть пригадуєте собі, один із перших таборів був такий хлопець Віталій. Цікавився, бігав, стрибав, там ставив свої запитання, порушував дисципліну. Тобто, звичайна дитина зі своїми, як то кажуть, нормальними нормами поведінки. Але потім, я дивлюся, наш Віталік пішов на новіціат до отців воплоченого слова, тобто до монастиря. І потім я питався молодь і отців цієї парафії, і говорилося про те, що цей хлопець, який його сім'я не була уцерковлена, але дізнавшись про табір, дали дитину, і він десь собі, Господь, в його серце постукав в часі табору, дитина вирішила піти за Богом, і сьогодні брат Віталій є тим, хто пізнає дорогу монашого покликання. І також ще цікаве, додам, хотів такий навіть допис зробити, ми зараз відправляли в Яремче першу групу, і отець Віталій, який був главою комісії, відправляв з нами свого сина. І він каже, давай зробимо фотографію. Ми собі зробили, і я потім так згадую, що мій перший табір з отцем Віталієм був, коли я був на другому курсі в семінарії. Тоді мені також ми з хлопцями очолювали цей табір, все придумували, все реалізовували. І на цьому таборі була така дівчина Єлизавета. І так ставалося, що справді вона з року в рік на цей Яремче приїжджала. А потім ми розпочали школу аніматора нашу єпархіальну, відновили, бо вона раніше теж існувала. І я кажу, Єлизавета, кажу, ти щороку їздиш як дитина, давай, може, вже як аніматор. І вона погодилася, приїхала як аніматор, і цього року цю першу зміну вона вже везла як голова табору. І це таке ніби тяглість того, що колись ти на табір їдеш як той, хто організовує. Колись ти на табір їдеш як той, хто дитина. Колись ти на цей табір відправиш своїх дітей. Але, в принципі, наші аніматори, ну, дуже великий відсоток з них виростають на таборах, надихаються добрим прикладом інших і хочуть ним ділитися в майбутньому. Я ще не можу не запитати про таку річ, яка нам дуже в житті допомагає, але іноді і дуже шкодить. І мені здається, що на літньо-відпочинковому таборі вона, можливо, була б і зайвою для дітей. Мобільний телефон. Чи дозволяють дітям ним бавитися, гратися, користуватися? Який алгоритм користування мобільним? Дякую. Отже, різні алгоритми. Багато чого ми залишаємо для команди наших змін вирішувати. Перед табором у нас є батьківські збори, на яких ми розповідаємо, які ми маємо наміри, які в нас є плани, і часто батьки також запитують про мобільні телефони. В часі війни мобільний телефон – це є засіб зв'язку, який дозволяє нам дізнатися, що все є добре. Тому, в принципі, ми дітей телефони не забираємо, але ми робимо також хитрий хід. Ми організовуємо для дітей цікаву програму, яка залишає їм мало часу і мало бажання користуватися телефоном. Тому, в принципі, телефони в дітей є, але в більшості вони ними користуються не часто, і часами батьки, буває, телефонують до старших табору і питаються, чи все з дитиною добре, бо дитина не дзвонить або не бере трубки. І ми просимо дітей вранці або ввечері подзвоніть батькам, скажіть, що все добре, що ви веселі, все у вас, як то кажуть, так, як має бути. Дуже хороший спосіб, щоб дитина менше користувалася мобільним і менше горбилася над цим екраном. Треба просто їй запропонувати щось цікавіше, щось важливіше. І тоді вона на якийсь час забуде про оцю таку мобільну цяцьку, без якої насправді в житті важко, але на відпочинку можна і обійтися. Дуже мені сподобалася ваша теза, отче. Чи маєте ви якісь відгуки від дітей, батьків, окрім тих, звичайно, хто виріс від просто таборування аж до аніматора, чи вже очолив табір, як ви щойно розповідали історію Єлизавети. Чи маєте якісь відгуки про перебування в таборі і яке значення це мало для дітей, яке значення це мало для батьків, які потім приймали своїх дітей після табору, які зміни вони бачили, наскільки це було позитивним для їхнього зцілення в час війни? Дякую.
Отже, ми просимо також батьків залишати нам відгуки для того, щоб ми, коли подаємо статтю про те, що відбувся табір, не писали те, що ми хочемо почути, але радше подали ті тези і думки батьків, які вони відчувають як певний добрий елемент табору чи певні зауваги, що також ми їх збираємо і аналізуємо. Є в нас, наприклад, такі діти, батьки яких, як тільки з'являється оголошення про табори, одразу реєструють дітей, тому що для них ці табори є добрими, і вони розуміють вплив цих таборів на їхніх дітей. Один цікавий випадок, який підкреслить, ну, Богу дякувати, добрий спосіб проведення таборів. Отже, одна сестра везла свого брата на табір. Вона їхала з нами потягом, вона хотіла завести брата і повернутися назад. Але атмосфера в потязі їй настільки сподобалася, що це були пісні, це були якісь добрі розмови, ігри. І ця атмосфера її настільки сильно захопила, що в часі таборування вона запиталася, а чи є нагода, щоб вона залишилася з нами. Ну, ми тоді зробили трохи, поміняли певні ліжка місцями, і цю дівчину залишили на таборі, і її мама, і вона, і брат з вдячністю згадували цей табір. Вона наступні роки вже не приїжджала, але її брат щороку є на цих таборах, і мама одразу дзвонить, дякує, і хоче все ж таки знову відправити сина на цей табір. Є така категорія дітей, які приїжджають знову. І є, звичайно, що діти, які там раз приїхали і більше не приїдуть. Але це, як я кажу, що це є зріз суспільства такий, як він є. Комусь це підійде, сподобається, захопить, а для когось це буде разовий досвід, і вони скажуть, дякую, ми вже там були, ми побачили, може щось інше спробуємо. Отже, я ще на завершення, маючи там 2 хвилини, хочу спитати вас, чи ви в дитинстві бували в таких таборах, чи в інших, може, таборах? Як ви відчули, може, в власному житті їхній вплив? Дякую. Отже, мені цікаво, що я сам на літніх таборах був нечасто. Пам'ятаю, при нашій парафії приїжджала активна молодь, яка робила такий день таборового життя, і це було щось таке дуже цікаве, воно було дуже активне, було багато різних завдань, багато цікавості, і це щось таке був великий спалах. В мене були, можливо, більше такі поїздки в санаторії, десь такі моменти в мене було. Це не табори, це інший спосіб, але в санаторіях був, в таборах мало. Але моє таборування, це почалося з того, що я був залучений як аніматор, і я вже з дітьми на таборах проводив час, з ними навчався, з ним для них щось гарне готував. Ну і в часі семінарії цей талант був помічений настоятелями, які почали розвивати, мені давали завдання робити табори при семінарії. Також це Віталій запрошував робити табори в Яремче. Я десь так помаленьку в організації цих таборів зростав до того, щоб робити це і надалі. Тому сьогодні продовжую це робити і свою роль бачу більше як того, хто організовує тих, хто будуть працювати з дітьми. На завершення, на вашу думку, яке значення мають літні духовно-відпочинкові табори зараз, в час повномасштабної війни, для дітей, зранених війною? А зранені війною практично всі в Україні, і навіть ті, хто за її межами, але є українськими дітьми, вони також знають, що таке війна. Дякую. Думаю, що наші духовно-відпочинкові табори в нашій єпархії і як окремий напрям роботи нашої церкви – це як ще один додатковий механізм і добрий інструмент у зціленні ран війни, як такої далекоглядної програми і такого загального акценту всієї церкви на те, що наслідки і рани війни будуть ще тривати під час її тривання і ще довго після її завершення. І на них нам потрібно реагувати вже сьогодні, тут і тепер. Тому це як ще один елемент оздоровити, обняти, пригорнути всіх тих, кого війна торкнула, більше чи менше. Дякую вам, отче. Про зцілення ран війни в літню духовних відпочинкових таборах, які організовує Українська греко-католицька церква, ми говорили з отцем Михайлом Крамером, головою комісії у справах молоді Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Щиро вам дякую, отче. Дякую за запрошення, за можливість поспілкуватися і на все добре. Розмову вела Галина Бабій.